І чому люди гудиш, хто кого гуді? Питаща, чи питати душі не можна? Вже седвеш в життю, деркий тест, а варто правди познать. У тобі шпєва дічай пєсь, і мав то все свідчення. Чи люди врешті зміються, чи руши їх сумєння? Чи єсть юж найвищий час змінить постепова? Не застань.